Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Ганна Варава. Сьогодні у випуску. Саміт Великої Сімки завершився без підсумкового комюніке. Греція знімає контроль над рухом капіталу. 100 днів на посаді президента України. Оцінка експертів. У Гонконзі в п'ятницю заарештували двох відомих продемократичних активістів Джошуа Вона й Агнес Чоу. Обом по 22 роки. Їх звинуватили в організації несанкціонованої акції і свідомій участі в несанкціонованій акції. Колеги Вона по його політичній партії Демосисто сказали, що активіста заштовхали в приватну машину прямо на вулиці і відвезли до поліцейського відділення району Ванчай. Щодо арешту Чоу, то жодних подробиць поки невідомо. Я впевнена, що поліція заарештувала Джошуа Вона і Агнес Чоу, бо вона намагається придушити демократію в Гонконзі. Думаю, вони заарештували Джошуа Вона, бо хочуть використовувати свою політичну владу і чинити тиск на протести, що тривають ось уже 3 місяці. У Гонконзі тривають наймасовіші народні виступи з часу передання регіону під управління КНР у 1997 році. Це стало великим потрясінням для комуністичної влади в Пекіні, яка керує Гонконгом за принципом «одна країна, дві системи». Джошуа Вон був одним із натхненників масштабних виступів у регіоні 5 років тому. Цього разу він поки найвідоміша людина, яку влада заарештувала на тлі нинішніх протестів. Спочатку заворушення спричинив закон про екстрадицію, який у разі ухвалення дав би змогу висилати з Гонконгу всіх підозрюваних на суд до материкового Китаю. Однак пізніше протестувальники почали також вимагати вільних виборів і ослаблення контролю Пекіна. Також вони закликають голову адміністрації Гонконгу Керрі Лам піти у відставку. Водночас Пекін вислав у регіон нові війська. Державний телеканал показав колони вантажівок, які їхали під покровом ночі, а також як вони прибули на базу народновизвольної армії в Гонконзі. Влада сказала, що це звичайна ротація військових. Утім, деякі західні країни через таку активність висловили занепокоєння і зазначили, що стежитимуть, щоб китайських військових у регіоні не побільшало. На французькому курорті Біаріц завершився саміт лідерів Великої Сімки. Уперше учасникам зустрічі не вдалося підписати підсумкове комюніке через значні суперечності з низки питань. Попри усмішки і доброзичливі бесіди, лідери країн Великої Сімки не змогли дійти згоди щодо низки питань на триденному саміті. Уперше зустріч завершилася без підсумкового комюніке. Вона проходила на французькому курорті Біаріц. Лідери Великої Британії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії та США не змогли домовитися щодо низки питань, серед яких торговельний конфлікт з КНР, ядерні амбіції Ірану та Північної Кореї, а також можливість повернення Росії до клубу провідних світових держав. Що стосується Ірану, європейські лідери збиралися передати послання іранській владі від імені Великої Сімки. Однак президент США Дональд Трамп відмовився підписувати документ із формулюванням Еммануеля Макрона. Усім на подив у Біаріц прибув міністр закордонних справ Ірану Джавад Заріф. Він зустрівся з Еммануелем Макроном, а також своїм французьким колегою Жанивом Ледріаном. Пізніше на своїй сторінці в Твіттер Заріф назвав свій візит активною дипломатією. Для прем'єра Великої Британії Бориса Джонсона ця зустріч Великої Сімки була дебютом. Він провів переговори з головою Євроради Дональдом Туском, проте досягти прогресу щодо Брекзиту їм не вдалося. Джонсон також зустрівся з Дональдом Трампом. Лідери оголосили, що незабаром обидві країни підпишуть велику торгову угоду. Ми збираємося укласти фантастичну угоду, що не приберемо деякі перешкоди на нашому шляху. Щодо Великої Британії і Сполучених Штатів, ми працюємо над дуже великою торговою угодою. Думаю, усе складеться дуже добре. Дякую, побачимося пізніше. У Біаріц приїхали не тільки лідери Великої Сімки. Захід відвідали і лідери деяких інших країн, зокрема Індії, Єгипту, Сенегалу, ПАР та Чилі. З ними обговорили теми зміни клімату і боротьби з нерівністю. Італійська партія «Рух 5 зірок» і опозиційна демократична партія оголосили в середу, що вони спробують створити коаліцію, щоб залагодити політичну кризу в країні й уникнути дострокових виборів.
В Італії, можливо, сформують новий уряд. Керівна партія «Рух п'яти зірок» і опозиційна демократична партія домовилися про створення коаліції. Я попрошу, щоб формування нового уряду почалося зі створення програми, яка буде фокусуватися на громадянах і їхніх щоденних проблемах. Угода між двома партіями має усунути економічну невизначеність, залагодити політичну кризу, а також уникнути дострокових виборів. До голосування закликав Матео Сальвіні, один з лідерів правої політичної сили «Ліга Півночі», одночасно міністр внутрішніх справ Італії. Нещодавно він вийшов із керівної коаліції, сподіваючись домогтися виборів і заручитися більшою підтримкою громадян. Однак замість цього рух «П'яти зірок» вирішив домовитися з демократичною партією, з якою роками вів ідейне протистояння. Їхній союз колись здавався неможливим. Сальвіні засудив таку коаліцію і сказав, що італійців узяли в заручники. Якщо у них залишилося хоч трохи самоповаги, то вони проведуть вибори. Вибори – це прекрасне слово для демократії. Суверенітет належить людям. Очевидно, що ті, хто боїться виборів, можуть зберегти владу ще на півроку, але не назавжди. Каменем спотикання в новій коаліції може стати кандидат на посаду прем'єра. Однак демократична партія раніше заявляла, що погодиться на нинішнього голову уряду Джузеппе Конте, якого вважають наближеним до руху «П'яти зірок». Проте договір про коаліцію поки не підписано. Обидві партії ще не дійшли згоди, хто займе інші міністерські крісла. Також рух «П'яти зірок» хоче провести онлайн-голосування щодо договору серед своїх членів. Багато прихильників партії вже висловили велике невдоволення коаліцією з лівоцентристами. Новий прем'єр-міністр Греції оголосив про повне зняття контролю над рухом капіталу. Він сподівається, що це збільшить довіру до країни і залучить інвесторів. Греція повністю знімає контроль над рухом капіталу. Про це оголосив нещодавно обраний прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс. Цей крок став сигналом того, що економіка країни поступово стабілізується після трьох міжнародних програм допомоги. Співпрацюючи з Центробанком Греції, ми повністю відновлюємо нормальний рух капіталу. Від сьогодні контроль над рухом капіталу відходить у минуле. Такий контроль грецька влада запровадила в червні 2015 року. Тоді Афіни не могли дійти згоди з кредиторами щодо того, як підтримати економіку. Її обтяжував величезний борг із збанкрутілі банки. Європейський Центробанк вирішив перекрити доступ Греції до фонду термінової допомоги. Як наслідок, грецькі банки закрилися на 3 тижні, а в банкоматах за день можна було зняти тільки по 60 євро готівки. Відтоді контроль над рухом капіталу поступово послаблювали. Так, ліміт на зняття готівки повністю скасували в жовтні 2018 року. Але, як і раніше, діяли обмеження на те, скільки грошей можна було перерахувати за кордон. Новий консервативний уряд Міцотакіса, який було обрано минулого місяця, намагається показати ринкам, що веде дружню для бізнесу політику. Його мета – залучити інвестиції, які вважаються головним фактором для відновлення економіки. Повне скасування обмежень допоможе збільшити довіру до Греції, залучить інвестиції, а також допоможе підвищити кредитні рейтинги грецької економіки. Поки рейтингові агентства вважають, що боргові зобов'язання Афін мають високий кредитний ризик. Третя програма міжнародної допомоги Греції завершилася торік у серпні. Через 100 днів на посаді президента Володимир Зеленський має небувалу підтримку громадян. Як оцінюють його діяльність експерти і звичайні українці, дивіться в сюжеті наших кореспондентів. Президент України Володимир Зеленський має найвищий рівень довіри громадян, якщо порівнювати з його попередниками. Про це свідчать дані дослідження, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Новообраний президент Володимир Зеленський зараз має довіру 70% громадян. Жодний президент в історії України такої довіри ніколи не мав. Перші кроки президента Зеленського і його команди позитивно оцінює 63% громадян, негативно лише 13%. Ще 24% не визначилося. Причому важливо, що позитивно оцінюють перші кроки новообраного президента в усіх регіонах.
Головними досягненнями Володимира Зеленського за перші 100 днів експерти називають розпуск Верховної Ради, а також перемогу його партії «Слуга народу» на позачергових парламентських виборах. Він отримав майже 60% голосів в парламенті і зміг створити однопартійну більшість, що в українській політичній історії є досі небаченим. Тепер відкривається шлях для швидких змін в різних сферах. Експерти позитивно оцінюють кроки президента в зовнішній політиці, його перші офіційні закордонні поїздки, а також спроби врегулювати ситуацію на Донбасі. Серед невдач називають деякі призначення на державні посади. Також дослідники вважають, що президент доклав недостатньо зусиль, щоб завадити Росії повернутися у ПАРЄ. Водночас українці щонайперше очікують, що Володимир Зеленський зможе припинити війну на Донбасі, підвищить зарплати і пенсії, знизить тарифи, покарає корупціонерів і зменшить вплив олігархів на політику. В основному зміни позитивні. Замітна зразу боротьба з корупцією. Зараз 29-го збирається новий уряд і я думаю, новий парламент буде більш ефективний. Радує те, що він, скажімо, їздить трохи по Україні, навідується по місцях різних, цікавиться справами. Що поки що ні змінений. Тобто ті ж самі люди, методи у поліції, поки ті ж самі діла не закриваються, поки ніхто не арестується, крім того, що чоловік їздить по Україні. Це 100 днів. Правильно це, неправильно, ніхто не знає. Але діло в тому, що якщо вони кажуть, що їм ще треба часу, головне, щоб це час не затягнулося на рік або на два. Згідно з дослідженням, 70% українців вірять, що реформи будуть успішними. Далі у випуску. Австралійський штат скасовує програму китайських інститутів Конфуція. Індійські учені навчилися виявляти рак на ранніх стадіях. Японська свистунка підкорила публіку і суддів на конкурсі в Каліфорнії. У лондонському зоопарку показали, як зважити лева, дикобраза і суриката. Найгустонаселеніший штат Австралії оголосив про закриття навчальної програми китайських інститутів Конфуція. Уряд побоїться дедалі більшого впливу Пекіна в регіоні. Австралійський штат Новий Південний Уельс оголосив про закриття навчальної програми, яку спонсорувала влада Китаю. На такий крок тут пішли через побоювання щодо дедалі більшого впливу Пекіна в країні і регіоні загалом. Згідно з програмою, китайські інститути Конфуція навчали китайської мови в 13 загальноосвітніх школах штату. Новий Південний Уельс був єдиним місцем у світі, де діяла така система навчання. Також, згідно з нею, представник китайської компартії працював у системі освіти штату. Міністерство закордонних справ КНР уже назвало закриття програми непродуктивним кроком, який завадить культурному обміну між Китаєм та Австралією. Раніше, наприкінці липня, в австралійському Квінслендському університеті пройшов протест проти посилення впливу китайських комуністів у студентських містечках Австралії. Зокрема, студенти виступили проти інститутів Конфуція. Наш віце-канцлер і наш університет приймають криваві гроші від влади Китаю, яка вчиняє масовий культурний геноцид щодо мусульманської уйгурської меншини, а також інші злочини. Інститути Конфуція на базі вишів Китай відкриває в усьому світі з 2004 року. Сьогодні їх уже понад 300 у 90 країнах. Щодо них лунає багато критики. На Заході побоюються, що ці інститути просувають за кордоном політику Компартії Китаю, а також впливають на громадську думку щодо чутливих для влади Китаю тем, таких як Тайвань, свобода Тибету і переслідування прихильників духовно-оздоровчої практики Фалуньгун. У низці країн місцеві університети відмовляються продовжувати контракти з інститутами Конфуція. Також не співпрацювати з ними закликають Канадська і Американська асоціації університетських викладачів. Компанія Airbus оголосила про завершення збирання марсохода «Розалінд Франклін». Однак попереду ще багато випробувань. Детальніше в сюжеті.
У стерильній кімнаті Airbus інженери закінчують збирати марсохід Розалінд Франклін. Він повинен відправитися до Червоної планети у 2020 році в межах міжнародної місії «ExoMars» під егідою Європейського космічного агентства. Збирають апарат у британському Стівеніджі, що за 50 кілометрів від Лондона. Ми проводили випробування, щоб перевірити роботу всіх механізмів та інструментів на борту. Поки всі випробування успішні, ми вважаємо, що нарешті створили машину, яка готова працювати на Марсі. Очікують, що апарат прибуде на Марс у березні 2021 року, після 9 місяців польоту. Названий на честь британської дослідниці ДНК Розалінд Франклін, марсохід обладнано буровою установкою, яка зможе взяти зразки з глибини до 2 метрів. Потім у своїй міні-лабораторії апарат проаналізує склад ґрунту. Учені сподіваються, що зможуть знайти свідчення минулого чи теперішнього життя на Червоній планеті. Марсохід також оснащено автономною навігаційною системою. Вона дасть йому змогу переміщатися по поверхні набагато швидше, ніж якби ним керували із Землі. Ровер має визначити, де безпечно, а де ні. Попереду ще багато випробувань. У листопаді в США протестують парашутну систему спуску. Якщо знайдуть якісь проблеми, то місію можуть відкласти на 2 роки. А якщо всі випробування пройдуть успішно, то Розалінд Франклін стане першим європейським апаратом на Марсі. Минулий проект ЄКА завершився невдачею у 2016 році, коли Скіапарелі розбився об поверхню планети. Британські тинейджери заробляють гроші, знімаючи те, як вони вчаться у вишах. На Ютубі такі ролики збирають мільйони переглядів. Hello everyone, my name is Jack Edwards and welcome to my YouTube channel. Знайомтеся, це стаді тубери – підлітки, які заробляють гроші на навчанні. Вони знімають, як навчаються, і викладають ролики на свої канали в YouTube. Їхні бази підписників постійно збільшуються, а самі вони стають зірками серед однокурсників. Це зустріч із шанувальниками під назвою «Літо в місті». Тижневий квиток коштував кожному відвідувачу $60. Тут можна поговорити з Джейд Боулер, Рубі Грейнджер, Джек Едвардсом та Ів Корнвелл. Вони серед найуспішніших стадітуберів Великої Британії. У Джейд Боулер понад 360 тисяч підписників, а її відео про ранкову розминку набрало рекордні для її каналу 1,5 мільйона переглядів. Це відеоролики, і люди дізнаються про нас онлайн. Тому є відчуття, що ми стаємо їхніми друзями. Схоже на особисте спілкування. Так, це мотивація, але немає потреби з кимось говорити. Студенти кажуть, що ролики стадітуберів допомагають їм навчатися. Я склала іспити і перейшла на 3-й курс. Їхні відео допомагали мені. Я почувалася не такою самотньою. Ти їх упізнаєш, стежиш за ними і вже цікаво, чи домоглися вони своєї мети. Монетизувати ролики на YouTube можна різними способами – поміщати в них рекламу або запускати партнерські програми з компаніями. Розміри своїх зарплат ці блогери не розкрили, але, як припускають, доходи у них чималі. Особливо, якщо врахувати, що кожен з них має асистента. Індійські вчені розробили технологію, яка допоможе зменшити смертність від ракових пухлин. Усього за кілька годин вона може визначити раннє метастазування. Група вчених з індійського міста Пуна, штату Махараштра, розробила технологію, яка допомагає виявляти рак на ранніх стадіях. Відкриття зробила команда під керівництвом доктора Джаянта Кхандари. Він назвав свій метод «Онкодіскавер». Каже, що він допоможе зменшити смертність від ракових пухлин. Потрібна така технологія, яка зможе визначати раннє метастазування. Якщо ми зможемо це зробити, то в 90% випадків пухлини, які неможливо було б вилікувати і які могли б призвести до смерті, можна буде виявити на ранніх стадіях. Тобто пацієнта можна буде вилікувати. Зазвичай остаточний діагноз ставлять за 12 днів. Хандариш стверджує, що нова технологія «Онкодіскавер» допомагає це зробити за 3,5 години. Ця технологія має 3 основні цілі й переваги. Ви виявляєте, діагностуєте й можете перевірити реакцію пацієнта на ліки. Згідно зі статистикою, рак – друга найпоширеніша причина смертей в Індії.
Один з австралійських дитячих садків відмовився від усіх пластикових іграшок. Натомість діти граються серед зелених насаджень. Подивімося. Ці діти добре розважаються на ігровому майданчику свого дитячого садка, та ніде не видно жодної іграшки. Тут в екосадочку австралійського міста Мельбурн позбулися всіх пластикових машинок, кубиків і ляльок. Натомість маленькі вихованці вчаться насолоджуватися спілкуванням із природою. Мені подобається насіння евкаліпта і гойдалки. Там тече вода, можна по ній ходити. Садочок побудували на місці занедбаної фабрики. На його території створили міні-копію місцевих лісів. Це прозріння для розвитку дитячих умів. Це спосіб для малюків краще пізнати свою країну. Просто фантастика. Співробітники садочка впевнені, якщо прибрати іграшки, то діти почнуть думати самостійно і самі шукатимуть для себе розваги. Нам важливо, щоб діти розвивали уяву, вчилися гратися разом. Тобто, якщо винести на двір палиці, то я знаю, хто ними гратиметься. Також замість іграшок діти використовують каміння, рослини і навіть багно. Ми виявили, що діти не хотіли чіпати багно. Вони робили це паличкою і дуже переживали, якщо бруднили свої штанці. Але ми хочемо кинути їм виклик, вивести їх із зони комфорту. Ми хочемо, щоб вони відчули свободу, природу навколо, щоб вони просто приходили і добре проводили час. Працівники дитсадка сподіваються закласти в дітях насіння, яке в майбутньому проросте у дбайливе ставлення до довкілля. У Дубаї проводять сеанси кріотерапії для верхових коней. Ця процедура допомагає їм швидше відновити сили. Кріосауни для верхових коней з'явилися в спекотному Дубаї. Правда, тварин приводять сюди не для того, щоб просто охолодитися. Процедура лікувальна. Вона допомагає коням швидше відновлювати сили. Кріотерапія прискорює відновлення м'язів, тому можна тренувати коней інтенсивніше і частіше, і вони можуть більше виступати на перегонах. Тому ми вважаємо, що кріотерапія матиме великий попит. Поки кінь перебуває в кабінці, його оповиває газ, температура якого падає до мінус 140 градусів. Процедура триває 7 хвилин. За цей час шкіра тварини охолоджується до 3-5 градусів. Водночас двері кабінки не замикають. Якщо тварина запанікує, то може вільно вибігти. У цьому кінному центрі тренують 125 коней, і всі вони лікуються холодом. Я помітив, що завдяки кріотерапії в останні 14 місяців, попри важкі тренування й перегони, коні рухаються швидше. Думаю, так відбувається у 75% тварин. Тому ми рухаємося в правильному напрямку. Кріотерапія буває локальною і загальною. Охолодження всього тіла впливає на центральну нервову систему і активує адаптаційні системи організму. Водночас у людей процедура не спричиняє такого стресу, як моржування, і підходить для будь-якого віку. Дубайська кріотерапевтична компанія також пропонує свої послуги собакам і, звичайно ж, людям. А ще планує створити кріокабінки для верблюдів. В Арабських Еміратах кінний спорт – це масштабний бізнес. Перемога на перегонах може принести мільйони доларів, тому власники коней не шкодують грошей для вихованців. Раніше, щоб насолоджуватися шедеврами живопису, треба було відвідувати галереї. Але тепер, завдяки партнерству бельгійських музеїв з одним технологічним гігантом, картини можна побачити просто на стіні своєї вітальні. У величезному залі одного з музеїв Брюсселя відвідувачі оглядають шедевр фламандського ренесансу. Картина «Падіння бунтівних янголів», яку написав 1562 року Пітер Брейгель-старший, приковує погляди людей уже не одне століття. Цей твір – лише маленька частина музейної колекції, але щоб вивчити тільки її, уже може знадобитися не одна година. А що робити, якщо живописом хочеться насолоджуватися щодня? Схоже, тепер є спосіб.
Королівські музеї витончених мистецтв Бельгії розпочали партнерську програму з південнокорейським технологічним гігантом Samsung і за окрему плату надають картини в цифровому вигляді. Ми можемо доставити твори мистецтва прямо до ваших вітальень. Надіємося, що після цього ще більше людей захоче відвідати музей і побачити оригінали. Samsung пропонує придбати монітор у рамі, що нагадує картину. Коштує він залежно від розміру від 1400 до 2000 доларів. Потім треба або щомісяця сплачувати 5 євро і насолоджуватися всіма доступними картинами, або за 20 євро назавжди купити один твір. Бельгійський музей поки надав 22 цифрові копії. Датчик яскравості визначає, наскільки освітлена ваша вітальня. Залежно від цього, він адаптує світло на панелі так, щоб вона мала вигляд реальної картини. Якщо розглядати таке ж зображення просто на екрані телевізора, завжди буде відчуття, що ви дивитеся на телевізор. Samsung уклав такі партнерські програми також із галереями Лондона, Флоренції, Мадрида, Амстердама та Відня. Загалом користувачам доступні 1200 картин. Водночас працівники бельгійських музеїв зазначають, що хоч зображення на екрані якісне, але ніщо не замінить вражень від особистого відвідування галереї. Понад 60 свистунів і свистунок позмагалися у Каліфорнії. Чемпіоном світу з художнього свисту стала учасниця з Японії. Нехитре звучання музичної шкатулки і мелодійний свист. Виступ японки Акіко Сібати полонив серця гостей і суддів конкурсу «Майстри художнього свисту» в американській Пасадені. Талановита свистунка завоювала титул чемпіона світу. Я свистіла вже в 3 роки, тому не пам'ятаю, як цього навчилася. Коли я дізналася про змагання зі свисту, це надихнуло мене вчитися. Уперше виступила на конкурсі 10 років тому. Вчилася насвистувати класичну музику і популярні пісні. Фестивалі змагань організувала колишня чемпіонка світу з художнього свисту Керол Енн Кауфман. Хороший свистун – це те же саме, що й відмінний інструменталіст. Ми шукаємо людей, які красиво і мелодійно свистять. Вони вміють виступати і завойовувати увагу аудиторії. На конкурсі виступило понад 60 свистунів і свистунок з 11 країн. Свист – це вокальний спів, але мовного бар'єра немає, тож це зрозуміло всьому світові. Зазвичай багатьох дратує, коли постійно свистиш, а тут тобі за це вдячні. Це така незвичайна спільнота. Як добре, що я її знайшла. Наступні міжнародні змагання з художнього свисту відбудуться в 2020 році в Японії. Там оберуть нового чемпіона світу. Щорічне зважування в лондонському зоопарку – справжнє шоу для відвідувачів. Вони дізнаються, як посадити на ваги лева, дикобраза чи суриката. Скільки важить африканська жаба-бик? На шкалі майже кілограм. А чорноголовий пітон, помістити якого на ваги – справжнє мистецтво. У лондонському зоопарку проходить щорічне зважування всіх мешканців. Видовище відкрите для публіки. Ми перевіряємо їхній стан і оновлюємо дані про всіх тварин зоопарку. Узагалі, ми регулярно їх зважуємо. Деяких щодня, деяких раз на тиждень, щоб упевнитися, що вони в ідеальному стані. Здійснюємо щорічне зважування, щоб переконатися, що всі наші записи оновлено. Є ще єноти чи південноафриканський дикобраз. Цей на ваги залізе сам, але лише за частування. І його не хвилює, що прилад зрадницьки видасть кілька зайвих грамів. З пінгвінами ж інша проблема. Ті прагнуть застрибнути на ваги всі разом. Але до кожної тварини доглядачі завжди знайдуть свій підхід. Навіть до азійського лева. Загалом у нас понад 19 тисяч тварин. Це понад 560 видів. Щоб дізнатися вагу всіх, потрібно багато часу. Майже цілий тиждень. Але тварин деяких видів ми не зважуємо кожного окремо. У зоопарку вага і зріст – головні статистичні дані. Вони вкажуть, коли звірі почнуть линяти і хто чекає потомства. Також допоможуть правильно розрахувати дозу ліків.
Ми лікуємо тварин, маємо велику, сильну команду ветеринарів. Вони лікують і стежать, щоб усі були в гарній формі і здоровими. Лондонський зоопарк – найстаріший науковий звіринець світу. Його заснували 1828 року. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Ганна Варава. На все добре. Побачимось за тиждень.